Котлета з хлібом, розсольник, м'ясні тюфтельки з підливою тече у гранованих склянках. В когось з кошмаром, в когось з радістю згадуються в пам'яті совєтські їдальні. Чи змінило щось з тих часів у сьогоденних школах, чим харчуються діти, хто затверджує меню та наскільки смачними здаються страви дітям? Про це та інше зараз у матеріалі. У другій половині ХХ століття почали з'являтись накази і постанови про забезпечення школярів гарячими обідами. Встановлювались тижневі меню комплексних обідів і сніданків. Вже тоді фіксували накази Міносвіти з настановами, що шкільне харчування має бути дієтичним із обмеженням харчових добавок, солі і спецій. Обнишпоривши інтернет, деякі рецепти можна знайти. Часто зустріти в них можна молочні каші, кабачкову ікру та тушковану рибу. Міське управління освіти надало нам рекомендоване примірне двотижневе меню на осінній сезон. Коли наступить зимовий сезон, нам зарекомендують інше. Меню розроблено за Клопотенко. Ну, ми тільки за здорове харчування. З початку 22-го року в українських школах було введено нове харчування, яке було розроблено шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. Тепер у шкільних обідах менше цукру, жиру, субпродуктів і хліба, але більше овочів, м'яса і фруктів. У шкільних працівників сформувалось власне враження від нововведень. Дуже багато овочів, фруктів. Далі, взагалі, з переліку меню убрали такі м'ясні страви, як свинину, наприклад, ковбаси варені. Дуже багато зараз йогурта діти отримують. Тобто, звичайно, ті страви, які сприяють здоровому харчуванню. Від зміни меню нічого не помінялось, навіть більше батьків, які хочуть, щоб їх дитина мала гарячий сніданок. І перед тим, як це робити, навіть в школі зробили опитування серед батьків і побачили ту кількість. Школярі мають можливість харчуватися гарячими обідами у школі за кошти батьків. Втім, є певні категорії, що мають право на безплатне харчування. Ми годуємо дітей, по-перше, пільгових категорій. Це безкоштовні сніданки, перші, четверті класи. А також діти пільгових категорій, 5-11 класи. Діти харчуються безкоштовно на основі заяв, які вони написали 1 вересня, і на основі тих документів, які надали нам у заклад. Діти дуже задоволені шкільним меню та мають у ньому своїх смачних фаворитів. Сирники. А от у сільській школі в Карлівці протягом місяця практикують різноманітне меню. Обід вартує 40 гривень. Виглядає дуже апетитно. Меню у нас було розроблене нами, сестрою медичною. Було перше, друге, звичайно, але воно не таке було різноманітне. Після того, як ввели за рецептами Клопотенка, меню стало більш цікавіше, з'явилися дуже цікаві назви. Бешамель, курка по-італійськи, тому воно просто стало більш цікаві назви з'явилися в нашому меню. А так, борщ український, суп з галушками, все цікаве, все смачне. Директорка закладу каже, що відсутність спецій у стравах малечу часто не влаштовує. Дітям не подобається, що зменшилася кількість цукру. Тобто всі напої у нас зараз без цукру. А це з цукром, але дуже мала кількість. І дітям, як би ми не намагалися пояснювати на уроках, що цукор – це є корисна їжа, а є некорисна їжа, дітям це не поясниш, тому їм це, звичайно, саме напої їм не зовсім заходять. У сучасних школах практикують харчування кейтерингом. Це доставка їжі у навчальні заклади з закладами харчування. Така практика вартує 650 гривень на місяць, розповідає мати другокласниці Наталія Городова. На батьківських зборах було прийнято рішення привозити діткам, тобто замовляти в окремому місці, я не буду називати заклад, тобто в ресторані замовляємо їжу на кожен тиждень. Ми, батьки, бачимо меню, вартість цієї послуги на тиждень 625 гривень. Ось, і таким чином, чому мені подобалось, надали анкету, в якій ви вказали всі вподобання,
що дитина полюбляє. Вказали ми алергічні реакції, які, можливо, є у діток. І вже відштовхуючись від цього, дітки мають в раціоні дуже, от, на мою думку, ми кожного вечора бачимо звіт. Кожного дня вони надсилають фото. Тут дуже виглядає апетитно і воно варте цих коштів. Шкільні страви в обов'язковому порядку перевіряє та погоджує Держпродспоживслужба. Основні питання, які перевірялися в ході планових і позапланових заходів, це наявність погодженого меню, наявність документації з організації харчування, ведення цієї, як ведеться ця документація, медичні огляди працівників, які задіяні в приготуванні, роздачі їжі, а також умови зберігання продуктів харчування, наявність супровідних документів, з якими харчові продукти і сировина поступають на харчоблок. І також здійснювалися лабораторно-інструментальні дослідження, відбиралися страви на визначення калорійності, змиви з поверхностей і вода водопровідна на відповідність вимогам Держсанпіну. Якщо меню не затверджує установа, то його віддають закладам на допрацювання. Перевіряє шкільні їдальні та меню і батьківська рада Кропивницького. Ми моніторимо вже не перший рік, особливо от в 2020 році ми робили масштабне і опитування, і моніторинг. Наші активні батьки ходили в школи, де навчаються їхні дітки, і перевіряли, дивилися взагалі, як харчуються, тобто в яких умовах знаходяться харчоблоки і так далі, тому подібне. І в 2021 році ми ініціювали і поїхали в відрядження в Тернополі в робочу зустріч з представниками управління освіти Тернопільської міської ради, де вони показали, що більше 10 років у них впроваджена інша система харчування в школах, де харчоблоки віддані ФОПам безпосередньо в оренду, там оренда досить символічна, там гривня. І ці ФОПи забезпечують харчуванням діток, вчителів. І ця система діє, вона класна, вона крута. Харчоблоки відремонтовані за рахунок цих ФОПів. У них окремі лічильники на всі комунальні послуги. Так, оренда там символічна, але ми розуміємо, що це не надприбутки цього підприємства. ФОПами стали ті ж самі вчорашні головні кухарі, які були в школах, працювали. І це можна було реалізувати в Кропивницькому, коли вони проходять курси і можуть відкривати, оформлювати ФОП, брати в оренду цей харчоблок, надавати ті ж послуги, ту роботу, яку вони знають надзвичайно добре. Певну ініціативу пропонувала перейняти батьківська рада. Навіть створили робочу комісію. Втім, коли почалось повномасштабне вторгнення, все призупинили. Жінка запевняє, що влада просто не зацікавлена у цих реформах. Сьогодні що ми бачимо? Треба говорити за кожен заклад окремо, тому що коли ми робили зріз по харчуванню в школах, ми побачили, що в принципі в кожній школі різна ситуація. Десь меню краще, десь воно більш поживніше, більш різноманітне, батьки задоволені. В іншому ми бачили, от нещодавно також виставляла мама пост, ну це звісно, вибачте, там ну, такий обід. Ну, він явно не за Клопотенком, явно не, ну, він не має бути таким. Наразі Кабміном затверджено стратегію реформування системи шкільного харчування на 2023-2027 роки. В основі документа ухвалені зміни системи харчування та забезпечення дітей якісною їжею. Головні цілі реформи – відновлення харчоблоків, достатність фінансового ресурсу для закупівлі продуктів та забезпечення органів місцевого самоврядування та закладів освіти достатнім штатом кваліфікованих працівників, які якісно та безпечно організовують харчування.